Доброго ранку. Зараз буде дуже цікава гостьова у нас у студії Тетяна Букач, завідувач сектору соціокультурної діяльності обласної бібліотеки для юнацтва, та Христина Корінь, головний бібліотекар сектору соціокультурної діяльності обласної бібліотеки для юнацтва. Доброго ранку. Чому цікаво? Тому що нам тут яблуки поставили. Ножі. І ножі. Ми вже лякаємося, ми думаємо, треба отак от, знаєте, треба робити ручки. Як отак от, да. Розкажіть про мастер-шеф вже сьогодні, 12 числа, правильно це все буде відбуватися. Розкажіть, що це буде, чи можна завітати, і як виникла ідея? Дійсно, сьогодні о 14-й годині ми запрошуємо усіх до Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва на шоу «Майстер-шеф». Це шоу буде відбуватися у форматі одноіменного телевізійного шоу, дуже відомого. Ми знаємо, що всі дуже люблять за ним спостерігати, і всім подобається дивитися, як люди готують, і робимо ми це з екранів телевізорів. Цього разу у нас у місті, в Кропивницькому, вперше ми спробуємо відтворити це шоу, скажімо, на очах у наших відвідувачів. Зробимо це за допомогою наших конкурсантів, тобто приймати участь у конкурсі, змагатися між собою в кулінарній майстерності будуть представники двох навчальних закладів, які навчаються саме за спеціальністю кухар. Це учні Кіровоградського професійного ліцею сфери послуг та Кіровоградського професійного ліцею номер 2 імені Єгорова. Вони будуть готувати три страви з меню відомих закладів харчування нашого міста. Будуть це робити з різноманітними випробуваннями і на очах, як я вже сказала, у наших глядачів. І ми дуже вдячні нашим партнерам, завдяки яким це свято кулінарії, кухарської майстерності відбувається. Це Михайло Бежан, депутат Кіровоградської міської ради, та наші постійні партнери магазин «Канцтерком». Також цього разу до нас приєдналося швейне виробництво «Мрія Є», і саме вони забезпечать наших учасників призами. Можу більш конкретніше розповісти вам, що буде проходити в рамках нашої програми. Це буде конкурсна програма, де учасники будуть готувати три страви. Ці страви входять до меню відомих кулінарних закладів нашого міста. Це шоколадна майстерня «Какао Боб», це кафе «Прага» та кафе «Шобар». Саме представники та шеф-кухарі цих закладів, вони будуть оцінювати наших учасників, вони будуть суддями. І хочеться сказати те, що страви, які вони будуть готувати, це страви холодного цеху, тому що в бібліотеці, на жаль, ми не можемо облаштувати, щоб вони там щось відбували чи жарили. Ні, це буде закуска, це буде салат і десерт. Ось так. Саме які конкурси, як ми будемо випробовувати наших учасників, ми не розкажемо, тому що вони можуть дивитися нас зараз, і це буде для них. Давайте розкажемо, тому що потім не лишиться часу з цим, що ми маємо робити. З'їсти? Так як у нас майстер-шеф, і ми будемо випробувати наших учасників, ми сьогодні також вирішили запропонувати вам спробувати себе у ролі майстер-шефів. Ну і ви знаєте, що завдяки нашим партнерам швейне виробництво «Мрія Є», вони подарували вам такі ось косиночки. І ми, щоб була команда червоних, команда синіх, тобто, будь ласка, як завгодно. Можна і на голову, можна просто на шию. Мельник рішила йти далі. На шию, отак. А я отак. Піонерський табір. Я зараз розкажу, що потрібно робити. Отже, що вам потрібно зробити? На швидкість ви обчищаєте кожуру яблука, але так, щоб вона залишилась цільною, тобто єдиною. Вона не повинна ніде пошкодитись. Ох ти, а ви любите кров? І зробити це потрібно максимально тоненько. Тоненько і максимально швидко. Як ти кажеш, на тоненько. Ви, будь ласка, витри руки. А, чи ми його потім не їсти не будемо, правильно? Як захочете. Я пішло. Наскільки ти не можеш життєсно? Тихо, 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 тихо. Що треба робити? Йо-моё. Победа! Спасибо, для вас виступали. Я так закінчити цей процес. Ой, я так розумію, ми очікуємо і швидкість, і якість, і смак. Так, ми будемо слідкувати за учасниками, і три критерії оцінки – це швидкість приготування. Ну, у мене длиннее. Майже. У мене длиннее, намного гораздо длиннее. Це смак самої страви і, звичайно, гарна подача, тому що зараз… Тут зараз така подача буде, аж невдобно всім буде. Саме таке естетичне оформлення цих страв. Ну, бачите, у Марії поки що краще виходить. Пробачте, будь ласка. Ух, це женська солідарність, боже!
А говорят, что женская дружба. Ми думаємо, що це буде дуже цікаво. Смотрите, дві красиві, вот. Розумієте, так важко сприймати тепер інформацію, все, і я вже все. О. Ну, в принципі. Тобто, можемо навіть побачити результат. Ну, так у тебе гризя на половину яблука. Чуєш, це гризя на половину яблука? Ні, воно було разом, тому що там... Відпало. Ну, будемо вважати, що ви справилися і максимально якісно зробили. Дивіться, яблука були за розміром однакові. Пальці мені, будь ласка, не поріж. Не були. Моя була менше. А то що, половина яблука нема? Моя була менше. А ми хочемо також сказати, що на учасників цього шоу чекають такі несподіванки від наших організаторів. Так, можна так сказати. Це буде справжній майстер-клас з виготовлення шоколаду від Вікторії Морозової, відомого кіровоградського, кропивницького, вибачте, шоколад'є. І от вона не лише розкаже, як це робити, але й правильно покаже, як працювати з шоколадом, як його правильно темперувати, доводити до певної температури, і потім з нього виготовляти дуже смачні цукерки. Зачекайте, якщо я просто як гість, як глядач прийду, я теж дізнаюся всі ці нюанси? Так, звичайно. Тобто ви зможете побачити майстер-клас, ви зможете побачити, як змагаються між собою кулінари, непрофесіонали ще поки що. Але в процесі. Але в процесі, так. Це залишається вам на згадку від наших партнерів, що ви не виробництво. А ведучий буде неадекватний іностранець якийсь, як і в майстер-шефі, чи ні? Не будуть адекватні бібліотекарі. А, блін, я думав, я ж люблю, коли він кричить на них. Це ж саме прекрасне, що може бути в шоу. Так, це не виключає. Бібліотекарі можуть теж кричати. Бібліотекарі почнуть грузити інформацію. Як ви сказали, визначати переможців будуть саме судді, а суддями є власники та кухарі, професіонали наших кав'ярень. Зрозуміло. Так, а куштувати, от наготують, куштувати, хто буде? Бібліотеку все. Глядачі. Судді. Якось беруть участь? Звичайно, судді, тому що ми будемо готувати одну страву, це не буде декілька страв, тому судді оцінять. Тому приходьте ситі. Ні, але можливо цукерками, тобто що ми плануємо, що їх... Їх буде багато. Так. Тому, можливо, ми поділимося з нашими учасниками. Також почастувати щось ми. Дякую вам за інформацію. Ой, дякуємо. Дуже цікавий проєкт. Насправді, щось кардинально зовсім нове для бібліотеки. Тож приходьте, нагадаємо, сьогодні о 14:00 у бібліотеці Леонтьєва. Так. Дякуємо вам. Дякую вам. Смачного. А в нас дати події особистості.